Нові гірки, каруселі, пісочниці та гойдалки встановлюють на прибудинковій території по вулиці Галицька, 52. Найменшим мешканцям такі зміни до вподоби. Мені подобається найбільше той великий турнір. Мені вже подобаються оці качелі. Зараз краще. Особливо сподобалось ті качелі. Зараз саме завершують облаштовувати дитячий майданчик зі спортивним воркаут-комплексом. Проєкт оновлення території на Галицькій, 52, минулого року виграв у конкурсі громадського бюджету. Я подав, зареєстрував цей проєкт через помічника. І згодом ми провели агітацію, провели збір голосів. Мешканці активно за цей проєкт проголосували і за рік часу нам вдалося його реалізувати. Новим виглядом майданчика задоволені й дорослі. Люди радіють, адже тепер їхні діти матимуть змогу гратися в безпечних умовах. У нас було трохи катастрофічний він був. Ми своїми силами підтримували, як могли, але воно все час, все псується. Це ми дуже довго добивалися цього і раді, що ми виграли, що наші діти будуть мати де гратися. Обновляється в порівнянні з тим, що було до того, то набагато краще і уютніше для дітей. До слова, щороку в Тернополі оновлюють близько 50 дитячих майданчиків у різних мікрорайонах міста. Дитячий майданчик, який є обладнаний сучасними елементами. До речі, мешканці самі визначали місця, елементи, які мають бути встановлені, де мають бути встановлені. І користуватися ним зможуть не лише мешканці цього будинку, але й мешканці сусідніх будинків. До слова, проєкт входив до категорії малих за кошторисом громадського бюджету. На його реалізацію витратили близько 300 тисяч гривень.